Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stitch. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу відповісти на вишивальний тег «Творчість та натхнення». Цей тег написала Юля. Творчий куточок, тобі привіт великий. І зараз в мене нарешті з'явилася вільна хвилинка, то хочу з вами поспілкуватися трошечки. Тож, зробила собі смачну кавусю, вже трохи попиваю. Бо давно я багато стільки не розмовляла, в мене трошки першить горло, тому буду трохи сьорбати. Давайте почнемо відповідати на питаннячка. Я собі їх тут переписала трошечки. Так, перше питання. Чи важливим є твій настрій, коли сідаєш до рукоділля? Ви знаєте, дуже по-різному, я би сказала, тому що буває, що в мене немає настрою, і мені навпаки потрібно щось повишивати, щось порукоділити, щоб він з'явився, щоб в мене якесь натхненнячко з'явилося. Або навпаки, в мене гарний настрій, сонячна погода, та чому б не сісти, не повишивати, коли є час. Це все дуже по-різному, і дивлячись, який день, який настрій, з якої ноги встала, скажімо це так. Друге, без чого тобі ну ніяк не всістись навіть у за самий улюблений процес. Я так розумію, що це без якихось речей. Ну, звичайно ж, без п'яльця, без ножничок, ниток, мусорнички, там, смітнички та всього найнеобхіднішого для вишивки, в принципі. Ну, в принципі, мабуть, так. Третє питання. Сама понаписувала, сама не пойму, що понаписувала. Нарешті є час повишивати, але настрій на нулі. Що робитимеш? Піду гуляти. Якщо я не хочу вишивати, я загалом беру дитину та йду гуляти. От і все. Проблема моя вирішена. Я нагуляюся, в мене настрій там трішки зміниться, в принципі, прийду і з задоволенням повишиваю щось. Або буває просто після роботи, ну, в мене така робота кропітка, скажімо, я працюю в постійній напрузі, в мене в напрузі руки, в мене напрузі очі, тому ще й вишивати після роботи, ну таке собі заняття, чесно кажучи. Тому четверте питання і навпаки. Натхнення через край, аж пальці зудять, а можливості вишивати немає. Що робитимеш тоді? Ну, це, в принципі, ось моє зазвичай життя, коли я на роботі, я дуже хочу вишивати, але навіть після роботи я не можу, тому що я майстер манікюру, в мене напруга на очі, в мене напруга на пальці, на все. Це також дуже кропітка праця, тому що ти вимальовуєш всі ваші оці вензеля і тому подібне. І ще сідати за мілку роботу та, мабуть, ще й 40-й каун собі взяти для натхнення. Не дуже хочеться, чесно кажучи. Тому я виберу відпочинок та буду просто відпочивати від рукоділля, щоб дати собі змогу трошечки відійти від цього. Так, що тут у нас далі? П'яте питання. Що тебе може надихнути на старт? Ну, зовсім не твого сюжету. Я можу сказати, що на старт не мого сюжету, в принципі, мене може надихнути тільки річ, яку я потримаю в руках. Це буде або відшив, або щось те, що до чого я так паралельно відносилась, воно мені було, в принципі, все одно, ну, вишивають та й вишивають, мені не до того, у мене такі більш масштабні, в принципі, плани. Це я веду до чого? До того, що хто мене дивиться давно, знає, що я не вишивала нічого ні на дереву, ні на пластику. Воно мені подобалось, в принципі, але не було такого бажання от вишити. От я не розуміла, на що воно мені треба, куди я це буду складати. І, ну, в мене нема мети зробити ялинку і прикрасити її повністю так
так би мовити, вишивальними іграшки. Нема в мене такого, не хочу. Просто складати в коробку, на що я тоді свій час ото трачу. Не хочу я також такого. А потім Ульянка, тобі привіт, дала мені, ну вона мені показала свої роботи, вишиті на дереву. І от саме на дереві мені дуже сподобалось. І також вона мені подарувала першу мою в житті вишивку на пластику. Я її вишила, вона мені сподобалась. Це такі зовсім інші відчуття. І там був такий момент, що моєму сину сподобалось гратися з цими іграшками. І я вже тоді подумала, що о, ну, для сина можна і вишити, нехай грається. І тоді я почала скуповувати такі маленькі собі іграшки. А зараз я ще й захотіла собі у квіти зробити топінарій. Тому, в принципі, збираю там невеличкі наборчики, які мені для цього будуть як найбільш пасувати. Тому якось так. Так. Що потішить, підніме настрій значно більше, ніж покупка вишивального набору. Нової сукні, або сумки, або чобітків, або туфелек, що-небудь таке, будь ласка. От, ну, шмотки, ну що? Що ще може підняти дівчині настрій? Сходити в салон, привести себе до ладу та накупити собі також якісь круті речі. Ну, це, в принципі, так і є в мене. Так, крокодильний шопінг надихає чи просто необхідність? Я би сказала, що це надихає, тому що від просто необхідності, ну, я ж накуповую набори собі, щоб надихатися, що в мене є і такий наборчик. Мені подобається лазити в свої запаси, передивлятися кожен набор. І це надихає. Тому що ти ходиш, ти бачиш, ну, от навіть коли в інтернет заходиш, так, на сайти, ти передивляєшся кожний наборчик, і так першого разу проходиш, не подобається. Другий раз, ну, ні. Третій раз, ну, ні. А четвертий, о, нічого, такий можна прикупити. А потім ти надихаєшся цим, і ти вже хочеш навіть те, що ти не дивилася, воно тобі не подобалось взагалі. А потім ти ще в інстаграмі так подивився, відшив, і дивишся, і все, тобі треба срочно це купити, це просто не обговорюється, пропустіть, будь ласка, всіх, я пішла покупати той набір, а потім з таким же натхненням ти сідаєш та вишиваєш той наборчик. Соцмережі рушать всі ваші плани, купою спокус, новинок, чи є джерелом натхнення? Ну, та ж сама тема, продовження її точніше. Те ж саме, зайшла в соцмережі, надихнулася, там стільки відшивів, дівчата всі такі рукодільниці. І я такі сюжети, які ти взагалі не бачила, а ти бачиш відшив, ти закохуєшся, і це не прев'ю, це вже зовсім інше, ти бачиш барви, бачиш, як воно блищить, все виглядає, це зовсім по-іншому. Тому я би сказала, що це також, перш за все, це джерело натхнення. Дев'яте. Рукодільний ютубчик надихає чи просто фон? Ну, звичайно, надихає. Інколи, якщо ми кажемо там про якісь теги, або просто нам хочеться, щоб хтось потрендів на фоні, це буває, але зазвичай все одно ти дивишся, що дівчатка вишивають. Так само я надихнулася на Джаснен, я його в житті не бачила, не знала, спочатку він мені не подобався. Думаю, що там дівчата вишивають, нащо воно таке все. Якраз поблизу стоїть дівчатка, я вам дещо покажу, це ще не вийшло на ютубі, але ось. Тому зблизька не показую, щоб ви інтригу собі не поламали, але от надихнулася я та вишиваю також зараз Джаснен.
І мені дуже-дуже подобається, я в захваті, це саме, мабуть, моє. Ще хочу, звичайно, прикупити наборчиків, тому що, ну, така медитація, я би сказала, дуже мені подобається. Десяте питання. Сторінки в мережах, на які ходиш просто... Сторінки в мережі, на які ти ходиш просто для натхнення? Ну, я би не сказала. Є сторінки різні. Є для натхнення, це якщо взяти дівчат. Є для покупочок, є просто подивитися, що там воно таке. Є просто такі сторінки, щоб тримати себе в тонусі та знати про якісь новинки, що виходить, і взагалі про якісь новинки вишивального світу, я би сказала так. Чи є в тебе особистий ритуал, перш ніж сідати за вишивальний процес чи старт? Звичайно, дівчата. Перший мій ритуал – зробити каву. Без кави я не сідаю. Тому що, ну, ти сидиш, ти довго сидиш, і мені потрібен чи чайок, чи кофійок, що-небудь тепленьке, тому що я така холоднокровна, мабуть. Я дуже мерзну і мені потрібно зігріватися, а я люблю пледик, дуже багато пледиків. Я кутаюсь, гріюся кавою, а потім я роблю собі такий затишок і як ота мишка в норку ховаюся та сижу в своєму куточку. Так. Чи є в тебе особистий? Ага, це я відповіла. Найулюбленіший серіальчик під вишивку. Величне століття. Дівчата, да. Я люблю Хюрем Сулеймана. І я вже дивилася його раз 10, мабуть. І ви знаєте, я, мабуть, би ще подивилася. Зараз, можливо, я доб'ю себе та додивлюсь «Корону», тому що я застряла на 4-му чи 5-му сезоні. Я не пам'ятаю вже, скільки їх там. Мені залишилося буквально серій 6, мабуть, і все. Але я не можу, не маю часу на це просто. У нас стільки дівчата показують на Ютубі всього, що не встигаєш там подивитися, а тобі ще серіал якийсь треба дивитися. Ну, таке ото. Так що спочатку в мене Ютубчик, а потім я вже по серіалам. Ну, можливо, величне століття повернеться в моє життя знову. Так, саме кумедна історія, яка сталася з вами через завдяки вишивці. Ну, чесно сказати, я такого не згадую. У мене, мабуть, такого не було, щоб якась там весела вишивальна історія була, тому що якщо взяти виставки або зустрічі, я на них не ходила. Я якось пропустила все найцікавіше, мабуть. Так, 14-те питання. Вишивка на дворі. Сама дивна реакція оточуючих. Що тобі казали? Ну, в принципі, у всіх реакція одна і та й сама. А ти що вишиваєш? А ти що бабулька? І тому подібне. Ну, нічого особливого. Це стандартні питання. І, ну, типу, вишиваєш, що крестиком, що ноликом, ну, коротше. Самі стандартні питання, нічого такого. 15. Якби твоя найкрутіша вишивка, вишивальна робота раптом перетворилась на музичний інструмент, що б то було? Ну, хто не знає, я колись ходила, до речі, в музикальну школу на фортепіано, тому фортепіано. Мабуть, це так. Навіть не знаю, чому. Ну, нехай буде фортепіано. 16-те питання. Як думаєш, у свої 90 років триматимеш голку в руках? І що ти тоді вишиватимеш? Як каже моя бабуся, і я буду жити до 112, і... До речі, бабусі 70, вона до сих пір вишиває. Вона в'яже, вишиває, і дай Бог їй здоров'я, щоб вона це робила до своїх 112, а я до 116. У нас такий договір з нею.
І зараз, якщо брати бабусю, то вона любить вишивати по нанесених заготовочках, ну, звичайно, великий каунт. Вона не любить підбирати нитки або вишивати за ключем. Ну, я в тому плані, що як ми от чиста Аїда або чиста якась рівномірочка, так і загалом всі дівчата в більшості своїй так вишивають. Вона більш все-таки по нанесеній тканині. Ну, я думаю, це із-за того, що гарно видно. Я думаю, що я буду, можливо, така ж сама, і я не виключаю того, що це буде 11-й каунт, скоріш за все, щоб такі деромахи були, і щоб мені було гарно видно. І, до речі, дуже тьфу-тьфу-тьфу, добре, що по саме мені, як сказати, пощастило з тим, що в мене дуже гарний зір, тому що інша моя бабуся, а я вже йду якби більш близька до неї по, так би мовити, по організму, так, бо у нас з нею одні і ті ж самі болячки. От вона в свої 80 читає без очків і гарно бачить все. Може навіть пришити щось, коли їй потрібно. От я дуже сподіваюся, що я буду в неї, і зір мій, він зараз 100%-ний, тому я буду гарно бачити і тоді, і зможу вишивати без окулярів. Ну, це мої мрії, а там, дай Бог, дожити до завтра. Так що дуже дякую Юлічці, що написала такий кумедний тег. Була дуже рада на нього відповісти. Чекаємо ще від тебе. Давай, пиши. Так, а я пішла вишивати. У мене Джаснен чекає, і ще потрібно декілька там слів сказати на камеру. Тож, па-па, до побачення, всього вам найкращого.